Та сесія по-домашньому, це, звісно, ну, розумієте, так, що це? І чоловіки, і жінки, і діти. І давайте, напевно, менше коментарів, а більше уваги на екран. Фото – це історія, сюжетна картина, яка запрошує глядача зазирнути у глиб душі людини або у суть експозиції. Фотографи – справжні чарівники, які створюють зі звичайного простору унікальні кадри. Та найголовнішу роль у цій історії грає світло. Сама перша порада, яку даю – дивитися за світлом. Бо люди дивляться на картинку. О, гарний якийсь фон, я зараз нажму, буде тут круто. Да? І зовсім не дивляться, що відвернули лицем від світла. От дивіться, я зараз сижу, світло на мене звідти падає, я гарненька, молоденька, без ніяких зморщик, прищиків і так далі. Тільки я повернусь десь так, світло буде боком падати, і всі тіні, які підуть, да, вони будуть трошки поплюжити лице. І чим старша людина, тим це буде видніше. Тетяна займається фотографією майже 10 років. Каже, що робота фотографа – це не тільки вміти натискати на кнопку фотоапарату, а ще й підготовка. Підготовка моделей, реквізиту. Та кожен з фотохудожників має низку секретів, які роблять будь-яке фото, наче з обкладинки журналу. Вони діють як для професійної техніки, так і для простого смартфону. Це може бути будь-що, підручні засоби. Я трошки взяла з собою простих засобів, покажу, як це можна зробити. Наприклад, зйомка через щось, так? А це може бути любий предмет кругленький, наприклад, або квадратний. Підставили його, через нього зняли, це вже рамка, да? Ми почали нашу роботу, і з перших хвилин здавалося, що працює професійна знімальна група. Я злобна, так посмотри. Цвет. Цветом мы передаем настроение. Угу. То есть красный цвет – это настроение агрессии. Ілі страсті, любі, да? Тетяна взяла з собою дуже багато різних фішок, а ще розповіла про свій улюблений лайфхак. Я, наприклад, знімала такі фото. В мене є плаття кружевне. Я його вішала, коли сонце таке яскраве світить, так вішала прямо на балконну дверь це кружевне своє плаття. І на мене йшли такі гарний візерунок через кружево. За подібною, доволі простою технікою фотограф зараз робить світлини. Подібні фотографії можна робити із різним реквізитом. Головне – не втомлюватися грати зі світлом та композицією. Незвичні фото виходять також з використанням фольги, каже Тетяна. Я теж вирішила ризикнути і довіритись рукам фотомайстра. Закладаємо немножко відраження. Власне, результат фото на камеру та на смартфон. Вони різняться, звісно, але без лайфхаків вони б не були такими довершеними. Тож експериментуйте з експозицією та елементами декору. У смартфонах не бійтеся грати з функціями та режимами. І тоді у вас неодмінно вийдуть красиві, професійні та креативні фотографії на будь-яку камеру. Наталя Чинталян, Антон Кривобок. Правда тут лайф. Шановні пані та панове, той момент, який ми не дуже то полюбляємо у наших ранкових бадьорих ефірах. На сьогодні все. Зустрінемося завтра, у четвер, на каналі «Правда тут», у бадьорому ранковому шоу «Правда тут лайф». Ми з Машою Гречковою будемо вас радувати, веселити і будемо говорити про найважливіше. Ну і не забувайте, як казав Макс на початку нашого ефіру, що середа – це маленька п'ятниця. Тому організуйте собі хоча б мінімальний відпочинок ввечері, а поки що я вам бажаю вдалого роботи. Чого дня?